Médoc. Médoc. Ня. Ти медок? Ну, відпусти його трошки довше. Біжи. Все, ми можемо. Хоч, хоч, хоч. Взять. Взять ту собаку. Взять. Хоч, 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 хоч. Медося. Медось. Всім привіт. Медок. А ну побіжи, щоб він за тобою побіг. А ну, медок. Ого, як гонча собака. Ти. Це Артемова собачка така. Диви. Ого. А він тебе перегнав. Давай, який. Артемчик, це мій племінник. Ого. О, диви. А чого ж ти не несеш? А ну неси. А ти пай. Диви. А ну. Ух ти, диви. Ух ти, як він красивий. О. Неси. А ти молодець. Оце так груша квітує. Дичка і внизу там та гілка, що привита, дуже квітує. Ось грушечка як заквітувала. Ця, що тризубчиком. Вишні квітують. Далі там персик квітує. А ось вишні як. Прямо капець. Ось його. Яка неймовірна краса. Подивіться. Це клас. Але треба йти на ту діляночку. Зараз підемо, подивимося, як там наша птиця. Але нема бджіл на них. Хто знає, чи будуть вишні на них, чи не будуть. Нічого не знаю. Ми вже в цьому дворі. Ось як квітує кобус. Краса. І гілок не видно. А ось подивимося, як лебнера. Пахне. Ось скільки в них пелюсток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Цих 10. Ось які квіточки. Просто неймовірно. Бджоли годуть. Прям. Ось які. Але ви чекаєте птицю, тому пішли подивимось, що там та як. О, а тут крики. Побачили мене, щасливі, радіють. Курочка приймає ванни. Сонячне сонце вийшло, зразу так добре стало. До індик, який пушиться красивий. Австралор – це один із молодих півників минулорічних, що лишилися. Він живе разом з іншими. Ось такий австралор. Ви бачите, тут один півець з ними. Це позаминулорічний красунчик. Качок зараз випускаємо сюди в спільний двір, гусей також, щоб вони ходили по сонечку, тому що там для качок місця небагато, поки город ще не зорений, чекаємо на оранку. Вода зійшла, то поки що птицю випускаємо туди в город і сюди на подвір'я, щоб вони побігали все-таки. Для птиці дуже важливо мати активність, бігати, гратися, пригати, на сонечку бути. Тому чим більший вигул, тим краще несуться, тим краще імунітет. Це вже перевірено багатьма роками. Зараз, до речі, такий актуальний час, щоб задатися собі питаннями, чому птиця скубе один одного, я маю на увазі молодняк. Це тому, що дуже малий вигул, тому що малі клітки. Одного комбікорму, до речі, недостатньо для того, щоб птиця не скублася, особливо якщо це гуси, якщо це качки. У них від природи закладений оцей скубальний рефлекс, і їм потрібно обов'язково щось скубти. Вони будуть скубти один одного. І той комбікорм та балансування комбікорму все одно нічого не дасть. Так само може бути розкльову курчаток. Ну, курчата не настільки
часто і сильно можуть розкльовуватися, а от щіпатися каченята і гусенята, то це точно будуть. Тому вигул має бути обов'язково при вирощуванні молодняку. Вже замовили оту пару білих гусей. Вже, я думаю, що скоро приїдуть, заберуть їх. І лишиться в мене Гошка і білий молодий гусачок. Це іншої крові. Він її покриває, і я думаю, що вона знову сяде висиджувати. Подивіться, на цих курей ховаються в холодок, уже сонця їм багато, бачите? А ці тусуються біля віртки, чекають, щоб їм щось смачненьке принесли. От уже комедія з ними. Бентамочка, до речі, одна вмощується, хоче бути мамою. Он, дивіться, півник заглядає, ті курочки заглядають, дивляться. Зараз я вам покажу, як вона сидить. Ну, лізти до неї не буду, а так просто покажу вам. Вон, дивіться, які бандитки малі. От уже, і цей бандит малий, півняка. Ось, дивіться, красоточка. О-о-о, хвилюється. Ну, я не буду заважати. Взяла яйця від бентамок, хочу вам показати. Бери, показуй. Це мама зараз покаже, я познімаю. Дивіться, які, бачите? Є більші, є менші, навіть настільки величенькі, що навіть звичайні кури можуть такі нести. Бачите, які гарні. Це яйця бентамочок. Це я не з-під квочки забрала. Це просто інші курочки знеслися. Бачите, які гарненькі. Тьфу-тьфу. І дуже, до речі, яйця смачні. Ням-ням. Так як ми в хаті, зараз мама покаже, що вона готує сьогодні. З самого ранку займаюся хатніми справами. Насамперед зробила окрошку на кисляку і мінеральній воді. Потім пішла, зрізала стрілки учаснику і цибулі, дрібненько покришила, в мультиварку їх закинула, посолила, поперчила, 2 ложки олії і 3 ложки сметани. Смакота! Пахне на всю хату і виглядає дуже класно. Зараз з вами ще підемо трішки на квіти подивимося на вулицю. Дуже гарно. Ось готуємося до квітування півоній. Ось починається вже. Ось які вже пупляхи. Оце корал вже ось-ось заквітує. Ось які гарні вже. Оце борзела, Ітан, жовтого кольору. Ну, оце вже відквітовує, але є ще на другому кущі 2 пупляхи. Так що зготуємося до квітування півоній і троянд. Оця дуже гарна, я її люблю. Уже перша вона починає квітувати, бачите? Ця ще в пупляхах. Як ота рожева називається. З неї ще ото повидло роблять, чи варення. Чайна, напевне. Якось так, бачите? А тут, де тепліше, вже і чорний принц розквітував. Красиво, капець. Ну, поки красиво, поки коза сусідська не прибіжить і не з'їсть їх всі. Це не смішно, але таке вже було не раз. Вони білу козу вже зарізали, а залишилася ще молоденька та дочечка білої тої кози. Це така сіренька, я вам показувала її раніше. Бачите, яка краса, неймовірно просто. Такі троянди вже батьки насадили, просто неможливо. Ну що, на цій красивій ноті буду прощатися з вами, всім пока, до наступних зустрічей. Побачимось!